підручник Такмеду, це переклад натівських стандартів К9. І ми його вперше переклали українською, і ми його зараз безкоштовно роздаємо і в паперовій версії, і в електронній версії. І ми сьогодні щасливі, бо дуже багато однодумців, бо дуже багато тих людей, які хочуть підтримувати службових військових собак. І я вірю, що в нас все вийде. Я вам скажу, що вже на протязі 60 років ні на Україні, ні в бувшому Радянському Союзі не було випущено ні одного підручника з військової польової хірургії. Тобто це є перший такий посібник, із цих, які є свіжі. Якщо говорити про ветеринарну службу, ветеринарний лікар зможе зробити деякі нюанси, але цей посібник для кінологів. Тобто це література для доврачебної допомоги. Що зробити собаці для того, щоб вона не загинула, коли її доставлять до ветеринарного спеціаліста. От в чому цінність. У нас десь близько 35 мінно-пошукових собак, які беруть участь на даний час і в розмінуванні Київської області. І також на даний час беруть участь у розмінуванні Херсонської області, також Харківської області і Миколаївської області. В тому плані, чим вони ефективні в даний час на розмінуванні деокупованих територій, це, я рахую, що собака багато спасає того самого особового складу, бо тому що собака набагато більше відчуває, бо є такі, допустимо, апаратура, техніка така, що може вона і ту саму міну не розпізнати або не почути. Але в собаки так розвинутий так нюх, що вона чує дані запахи і робить позначки. Допомагає і рятує особовий склад, ту саму групу розмінування.